Замість звичної дошки у зеленій кімнаті з'явився телевізор, а парти зі стільцями замінили на м'які крісла. Розмістили тут і багато квітів. Академліцей номер 23 вже чекає на своїх учнів. Адже в інтерактивній кімнаті діти зможуть не тільки відпочивати від уроків, а й отримувати знання. У цій зеленій кімнаті будуть проводитися, безумовно, це всі засідання учнівського самоврядування. Це буде простір, локація, доступна 24 години в сутки для учнів школи, де вони можуть прийти і відпочити. Також тут будуть проводити заняття психологічного плану, тобто наш шкільний психолог буде працювати з дітьми, проводити для них всебічні тренінги. Будуть проводитись виховні години з вчителями. У ліцеї, зазначають, ця інтерактивна кімната – заслуга школярів, адже вони перемогли у тематичному проєкті «Екошкола #Зелений». Для цього вони успішно пройшли усі три етапи конкурсу – це спортивні та інтелектуальні змагання, конкурс наукових робіт та ще суботники. Дізнавшись про те, що організовується такий сезон, ми відразу взяли активну участь. На протязі всіх чотирьох етапів змагалися з іншими 18 школами і за результатами загальнокомандного заліку здобули перше місце. Таким чином ми стали першими абсолютними чемпіонами такого конкурсу, і як подарунок від організаторів була отримана оця зелена кімната. До 1 вересня оновили і шкільну їдальню. Вона стала сучаснішою. Смачно пообідати тут можна за переглядом мультимедійних фільмів. Це дає змогу нам розвивати, так скажемо, сучасне ставлення до учнівського дозвілля. Тобто воно стає більш таким модерним, більш сучасним. Ми відходимо від традиційних форм, де буфет чи їдальня – це було таке місце, де люди споживають їжу. Тепер вони також мають можливість спілкуватися, дивитися у нас телебачення, дивитися нові відеокліпи, в тому числі ті, які були створені на території нашого закладу. Встановили у закладі 6 камер спостереження. Кажуть, раніше їх дуже не вистачало, адже навчальний заклад має велику територію. Це облегшило задачу і сторожам, і вахтерам, і взагалі персоналу, оскільки школа велика, на велике кількість дітей розраховано. Тому камери зіграли свою роль дуже велику. Ночное время суток, очень тяжело делать обходы школ тем же сторожам. Сейчас это все облегчило задачу. И опять же таки, и тут же в вестибюле идет поток людей, всех видно. Вже з нового навчального року у ліцеї чекають на 100 першачків. Тому безпечне навчання тут у пріоритеті. Ілона Скина, Владислав Овчаренко, телеканал Z.